Чи може податково дізнатися, скільки грошей на рахунку ФОП або просто фізичної особи? Що станеться, якщо вона все ж таки це дізнається? У цьому ролику детально обговоримо, про які саме доходи знає податкова і як перевірити, а що ж про вас знає податкова. Додивіться до кінця, щоб зі всім детально розібратись. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підписуйся на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Всі доходи та можливість їх перевірки розділимо на окремі джерела, та я кожне прокоментую. З одних джерел податкова може отримати інформацію про доходи, а з інших джерел вона цього отримати не може. Отже, доходи ми можемо отримувати шляхом оплати через маркетплейси, типу Розетка, Пром та будь-які інші. Оплати можемо приймати через Нову пошту, оплату можемо приймати просто на карту фізособи, також можемо приймати оплату на рахунок в банку від наших клієнтів, також доходи можна отримувати і на іноземні банки, і доходи можна отримувати у криптовалюті, в тому числі на різні біржі, ну і звичайно можна просто отримувати оплати від ФОПів та юридичних осіб за наші товари чи послуги. Зараз кожен із способів оплати прокоментую. А почнемо розбиратися із маркетплейсами. Чи може податкова дізнатися про наші грошові обороти на маркетплейсах? Почну з того, що в Україні не існує якогось податкового звіту, згідно якого маркетплейс зобов'язаний повідомляти у податкову, скільки заробили його продавці. Отже, це означає, що у автоматичному форматі податкова не отримує такої інформації. Проте треба пам'ятати, що маркетплейси типу Прому чи Розетки – це звичайні українські компанії, як і ви. А отже, податкова до них може звернутися із окремим запитом про надання інформації. Стаття 73.3 Податкового кодексу передбачає, що контролюючі органи мають право звернутися до платників податків та інших суб'єктів господарювання, в тому числі інформаційних відносин, із письмовим запитом про надання інформації, необхідної для виконання покладених на контролюючі органи функцій та завдань. Отже, маркетплейс може отримати запит від податкової про те, що він повинен надати інформацію щодо доходів конкретного продавця. На практиці станом на зараз бачу дві тенденції та речі. По-перше, маркетплейси не видають таку інформацію податківцям просто так, адже це в тому числі їх комерційна таємниця. По-друге, детально проаналізував реєстр судових рішень і не знайшов жодного рішення суду, де на підставі отриманого запиту від маркетплейсів підприємців би притягували до якоїсь відповідальності. Отже, можемо перший раз констатувати факт того, що податкова не знає про ваші доходи і обороти на маркетплейсах, але давайте рухатися до інших джерел доходів, бо там набагато все цікавіше. Переходимо до доходів на новій пошті. Чи може податкова про них дізнатися? Тут насправді все дуже непросто, є багато нюансів і зараз їх проговоримо та розберемось. По-перше, треба розуміти, що нова пошта сама по собі інформацію про доходи податковій точно не передасть. А от коли ви користуєтеся NovaPay, тобто для того, щоб фізично і технічно проводити оплати, то NovaPay є фінансовою організацією, яка якраз і технічно проводить всі ваші оплати, а отже є ризик, що податково дізнається про грошові обороти саме в NovaPay. В тій чи іншій мірі податково про це може дізнатися. Почну з того, що в реєстрі судових рішень є всього одна справа, яка тягнеться ще з далекого 2016 року і дотепер, в якій податкова надіслала запит до NovaPay, яка в той момент ще називалася PostFinance, із проханням надати інформацію про доходи конкретної особи. І PostFinance у 2016 році передала інформацію про доходи податковій. Відповідно, податківці хочуть донарахувати на ці доходи, які вони дізналися від PostFinance, 18% ПДФО та 1,5% військовий збір зі всього грошового обороту. Особи, які виписують податки до сплати, не згідна з цим із 2016 року і дотепер в процесі оскарження цього рішення податківців. Інших запитів, про які було б публічно відомо, немає. Отже, можемо констатувати приміжний висновок, що саме на підставі запиту про доходи до нової пошти чи NovaPay податкова навряд чи щось дізнається. Проте, треба пам'ятати, що NovaPay є суб'єктом фінансового моніторингу, який зобов'язаний, по-перше, контролювати доходи своїх клієнтів, і, по-друге, вони повинні виясняти, чи платить клієнт податки, чи декларує ці доходи в податкову, і чи діяльність законна. Я думаю, багато хто з вас вже не раз зіштовхувався з фінмоніторингом NovaPay. Якщо ви його пройшли, все супер, все гаразд, ви продовжуєте працювати і надалі без проблем. А от якщо ви його не пройшли, NovaPay передає інформацію в Державну службу фінансового моніторингу про те, що відбулося блокування підозрілого клієнта. І далі ця Державна служба фінансового моніторингу, аналізуючи інформацію, має право передати її до правоохоронних органів і проінформувати про можливі порушення,
тому числі інформація може перейти і в податкову. Знову ж таки, поки що масових проблем з цим я не помічаю, і в податкову інформація про ці доходи не передається. Але пам'ятаємо про строк позовної давності 3 роки. Це означає, що якщо вас заблокував фінмоніторинг, 100% що нічого не буде, ви зможете дізнатися тільки після того, коли пройде аж 3 роки з моменту блокування фінмоніторингом і повністю вийдуть всі строки давності, які дають можливість вас притягнути до якоїсь відповідальності. Ну а тепер одне з найцікавішого. Чи може податкова знати про перекази з карти на карту між фізичними особами? І станом на зараз маємо вже багато таких листів, які ви можете бачити на екрані, де податківці посилають листи фізособам та просять їх подати податкову декларацію про майновий стан і доходи та сплатити 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір у зв'язку із тим, що Нацбанк передав податкові дані про P2P-перекази, тобто платежі з карти на карту, і податкова знає про доходи та перекази людини. Насправді такі листи ще не означають, що податок буде сплачений, але однозначно є пробою пера податківців, щоб почати стягувати податки за переказ з карти на карту. Перше питання, яке виникає, а чи правомірно податкова отримала інформацію про перекази з карти на карту? Адже у нас досі продовжує діяти банківська таємниця згідно статті 60 закону про банки та банківську діяльність. Скоріше за все, податкова буде намагатися тут позиціонувати цю інформацію як таку, що вони не порушили банківську таємницю, бо вони не мають інформацію про кошти на рахунках, а вони мають виключно інформацію про те, що були здійснені якісь перекази з карти на карту по способу P2P. Друге питання, яке поки що теж не з'ясоване, а у якій формі вони все ж таки мають докази про перекази конкретної людини. Чи буде ця форма доказів достатня, щоб довести вину у несплаті податку? На практиці, скоріш за все, ці кейси завершаться тим, що одні платники просто злякаються листа податкової і сплатять податок, на що вони її розраховують, а ті, хто не злякається і оскаржить в суд, буде мати шанс скасувати будь-які податкові нарахування. Рухаємося далі і обговоримо, чи бачить податкова грошові обороти на рахунку підприємця, тобто чи може зайти якийсь податківець на ваш рахунок в банку і подивитися, а що там взагалі робиться. Із впевненістю можу вам сказати, що податкова знає про ваші банківські рахунки, їх номера, дати відкриття та закриття, а також валюту, у якій був відкритий цей рахунок. Цю інформацію ви можете навіть перевірити самостійно в електронному кабінеті платника податків. Там є меню «Дані про банківські рахунки». Адже банк автоматично повідомляє податкову, коли ви в ньому відкрили рахунок, і це справді передбачає стаття 69.1 Податкового кодексу України. Проте податківці не мають можливості технічно зайти на ваш рахунок і переглянути там грошові обороти. Точніше, вони можуть це зробити, але тільки призначивши документальну податкову перевірку. Згідно статті 75.1.2 тільки документальна податкова перевірка дає право перевіряти первинні документи. Виписка з банківського рахунку підприємця якраз і є одним із видів первинних документів. На жодній іншій перевірці, типу фактична перевірка, камеральна перевірка чи просто письмовий запит про надання інформації, немає повноважень у податкової вимагати у вас виписку з банку, яка є первинним документом. Вони, звичайно, можуть по-дружньому у вас просити таку виписку, але ви маєте право її не надавати і відмовляти на таке прохання. Тим не менше, хочу нагадати про національну стратегію доходів, згідно якої в нас є дорожня карта реформ, які будуть відбуватися із податковим законодавством у найближчі часи. І, звичайно, там чітко помічено, що податки будуть збільшуватися, всі будуть ставати обов'язково платниками ПДВ, але в тому числі вказано, що банківська таємниця для податкової буде знята, і податківці зможуть заходити на ваш рахунок і перевіряти інформацію про грошові обороти в банках для того, щоб перевірити, чи ви все декларуєте, чи з всього платите податок. Також нагадаю, що банки, як і Новопей, є суб'єктом фінансового моніторингу. Якщо у вас запитають походження коштів банки, і ви не пройдете фінмоніторинг, існує ризик, що банки цю інформацію передають в службу Держфінмоніторингу, яка вже в свою чергу передасть інформацію і у податкову. Тому резюмуємо, що податкова поки що не бачить обороту по рахунках. Дізнатися це можна тільки на документальній перевірці для них, або в гіршому випадку через фінмоніторинг. А чи може податкова дізнатися про ваші грошові обороти у іноземних банках? І тут знову ж таки відповідь буде і так, і ні. Україна станом на зараз приєдналася до багатосторонньої угоди CRS, згідно якої українська податкова отримує інформацію про грошові обороти українських податкових резидентів за кордоном, і натомість водночас Україна передасть інформацію про грошові обороти іноземців за кордон. Цей обмін буде відбуватися взаємно, він буде відбуватися щороку, і цього року якраз він відбудеться
вперше. Отже, вже в 2025 році ми відчуємо перший результат таких обмінів і перші листи претензії податківців до фізичних осіб, в яких вони будуть просити сплатити податок на ваш іноземний дохід. Проте треба пам'ятати, що поки діє воєнний стан, працює перехідне положення, згідно якого оборот за кордоном по всіх банках, якщо не перевищує 250 тисяч доларів, то це не є підставою ні для стягнення податків, ні для проведення будь-яких інших податкових розслідувань. І зверніть увагу, що ця норма діє тільки за умови, якщо на конкретний календарний рік на 31 грудня діє воєнний стан. Тому доходи, які у вас є на Vice, Revolut, Zencom чи інших європейських банках, скоріш за все, стануть відомі українській податковій. Також зверну увагу, що не всі країни є учасниками угоди CRS, отже інформацію вони передавати, звичайно, не будуть. Наприклад, не є учасниками угоди CRS Штати, Вірменія і Північна Македонія. Ще одне цікаве питання, чи може податково побачити ваші доходи у криптовалюті? Станом на зараз такої можливості у податківців взагалі технічно не існує. По-перше, треба розуміти, що криптогаманці дуже важко персоналізувати до конкретної особи, до конкретного прізвища, ім'я та по батькові. По-друге, поки що криптобіржі не звітують по угоді CRS, але багато банків вже це роблять. Тому і в майбутньому криптобіржі теж будуть намагатися зобов'язати це зробити, але це буде в майбутньому. Поки що цього немає. По-третє, всі криптобіржі зазвичай реєструються в країнах типу Емірати, Тайвань і тому подібні юрисдикції, і до них дотягнутися досить складно, і тому хоча б якусь інформацію дістати теж досить складно. Проте, звичайно, якщо ви робите банальний обмін через P2P-систему, коли гроші заходять в українську картку за криптовалюту на український банк, як ми з вами говорили і раніше, про перекази з карти на карту українська податкова може легко дізнатися за інформацією від Нацбанку. Ще одне цікаве питання, яке ми маємо обговорити. Чи знає податкова про перекази, які вам роблять інші ФОПи та юридичні особи? Уявимо собі ситуацію, що ви ФОП і отримуєте оплати від інших ФОПів та юридичних осіб за товари чи послуги. Існує документ, який називається 4DF, по-старому він, до речі, називається 1DF, у якому можна відмічати суми коштів, що сплачені на користь іншого ФОПа. Тобто ФОП чи юридична особа, яка вам оплачує, подає 4DF, в якому вказує, що кошти вам оплачені в конкретній сумі. Таким чином податково буде мати перехресну інформацію про сплачені кошти на вашу користь від інших організацій. Інше питання, чи зобов'язані все ж таки всі ФОПи та юридичні особи подавати 4DF, в яких вказувати оплату іншим ФОПам. І тут насправді буде залежати, а кого ви це запитаєте. Бо податково однозначно скаже, що по-перше, є ознака доходів 157 виплата на користь ФОПів, по-друге, якщо ви сплачуєте ФОПу, то стаєте податковим агентом, отже всі зобов'язані подавати 4DF. Проте, по-перше, прямої норми закону, яка б зобов'язувала вас подавати 4DF за виплату ФОПам, не існує. По-друге, податковий агент – це не той, хто платить гроші комусь, а той, хто сплачує податки за те, що виплатив гроші комусь. А на користь ФОПів податок платити не треба, отже і 4DF подавати не треба. Більше того, на практиці я бачу, що в реальних податкових перевірках не дуже дивляться у 4DF до ФОПів, бо розуміють, що підстави притягувати до відповідальності фактично немає, хоча, звичайно, у своїх роз'ясненнях вони завжди дуже активно наполягають, що 4DF потрібно подавати, і тут їх можна зрозуміти, бо це ж для них можливість отримати додаткову інформацію і провести перехресну податкову перевірку щодо доходів іншої особи. На практиці юридичні особи завжди подають 4DF, бо вони використовують цю інформацію, щоб списувати собі витрати. А от у ФОПів хто як? Хтось подає, хтось не подає. Досить часто це залежить від бухгалтера та його настрою. Одні подають 4DF, інші не подають. Тим не менше, в електронному кабінеті ви завжди можете подати запит про суму нарахованих та виплачених доходів і побачити всю інформацію, яка була подана по вас іншими платниками у формі 4DF, і врахувати її для подачі своїх звітів. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, для вас це відео буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.